Майже 3 місяці по вулкам Ізюмській тече питна вода. Місцеві мешканці, до слова міськводоканалу, зверталися неодноразово. Проте ситуація залишається незмінною. Наразі питна вода підтоплює подвір'я і городи людей. Десь місяця 2,5 була розрита канава, прямо возле забора у мене. Визивали з водоканалу. І так от стояло, приїхали. Пішли вже в ісполком, жалувались, все. Ну, приїхали. Розрили, цілий день прокурили працівники і уїхали. І канава осталась течь вода. Огород заливає і пішла вода прямо во двор. Чорна йде вода, відкриваєш у ванної вода. І от сусідка набирала в чайник води, а там вода була чорна. Я ходила прямо в кабінет до директора, і він нам обіцяв два рази, що клянуся, що я вам зроблю все. І нічого не робилося. Люди кажуть, часто потребують медичної допомоги, але після ремонту водоканальників провулок виявився перегорожений з обох сторін. І швидка не може дістатися потрібної адреси. Лише після чергового звернення з одного боку яму все ж таки закопали. Але вода як текла вулицею, так і тече. Прийшла ж сама до його вже, думаю, ну може. Я говорю, думаю, хотіла сказати, а ти ж теж будеш такий старик, як і я. Пожалуйста, говорю, ну 2 ковша. А вона мене як визерла, двір закрив, пішла вон. Все, закінчилось. У нашій присутності Антоніна Іванівна в черговий раз набрала номер телефону диспетчерської міськводоканалу і отримала відповідь. Вас багато, чекайте своєї черги. Девушка, это с Изюмского переулка вас беспокоят. Ну что вы думаете нам ремонтировать? Вообще ничего не думаю, заявка ваша есть. На 13 номер есть заявка, но когда будут работать, я вам не скажу. Скільки ще води витече з цієї труби – невідомо. А між тим – це гроші і зарплатня водоканальників. І врешті це збитки, які змушена оплачувати громада.